сьогодні в програмі пронесеться наша бойова кіннота, найкращі вершниці України, нова зірка української виїздки, яка змогла видресирувати самого Сталоне. У нього така широка грудь, він весь у мене в мишцях і такий активний. І вершниця, яка увійшла в історію. Вона вперше представляла незалежну Україну на Олімпіаді і була шокована іграми. Спортсмен заходит с медалями, все, просто все, кто есть, все останавливаются в деревне, начинают аплодировать. Это аж мурашки по коже, очень приятно. Національний олімпійський комітет визначив героїв року. Чому деякі герої боялися виходити на сцену? Якщо вийду другий раз, тоді прийдеться поакуратніше ходити по подворотням. З допомогою Національного олімпійського комітету Україна приймає олімпійський виклик. Національний олімпійський комітет України разом з Міністерством молоді та спорту визначив спортивних героїв. В Жовтневому палаці зібралася олімпійська еліта України та навіть члени МОК, які приїхали на запрошення свого колеги Сергія Пупки. Довгі красиві сукні, чорні костюми і, головне, усмішка. Це все було присутнє на урочистій церемонії нагородження Герої спортивного року. Насамперед, всіх учасників змусили звернути увагу на те, що в залі знаходяться легенди. Сергій Бубка та Равіль Сафіулін вручили Івану Богдану та Ларисі Барабаш-Темпл найвищу відзнаку олімпійського руху – орден НОК. А далі отримали по заслугах всі тріумфатори останньої Олімпіади в Лондоні. Сенсацію року визнали важкоатлета Олексія Торохтія, який ще минулорічної церемонії був не проти отримати цю статуетку. Я думаю, що в тому році я ще був не настільки достойний цього всього. Мені дуже приємно, що в цьому році мене оцінили, і я от держу тепер в руках цю награду. Хто стане командою року, сумнівів практично не виникало. Українська четвірка веслувальниць на Олімпіаді перемогла із такою перевагою, що така ж перевага в них була і над іншими претендентами в цій номінації. За всіх дівчат відпрацьовувала на сцені капітан команди Яна Дементьєва, яка розкрила таємницю, що насправді в Лондоні їх у човні пливло не четверо, їх було значно більше. Ми виграли, тому що нас було більше, ніж чотири, нас було рівно стільки в лодці, скільки людей за нас переживало. Всім велике спасибо. А от каноїст Юрій Чебан, який просто ошелешив всіх на Олімпіаді своєю реактивною швидкістю, отримав статуетку за волю до перемоги. Чебан єдиний з усіх, хто претендував на три номінації. Але за лаштунками зізнався, що без другої статуетки йому буде краще, бо у конкурентів дуже сильні кулаки. Якщо вийду другий раз, тоді прийдеться поакуратніше ходити по подворотням, тому що все-таки боксери. Боксери, як і минулого року, вони зібрали цілий куш статуеток. Як і не дивно, народним улюбленцем став наш танцюрист, чемпіон Лондона Олександр Усик. Якщо вони проголосували, значить, мабуть, внес что-то я там, сделал такое полезное, то, что они сделали выбор. Щоправда, на церемонии вирішив свій коронний гопак не показувати. Если я его буду часто делать, он всем надоест, я не буду говорить, та, опять танцует. Так что... Спортивною славою України стали знамениті фехтувальник Григорій Кріс та легкоатлетка Ольга Бризгіна. Найкращим організатором року ще один представник боксерської сім'ї Володимир Продивус, президент Федерації боксу. А от головних тріумфаторів вечора довго не могли між собою поділити Бубка та Сафіулін. Точніше, довго тримали інтригу, обмінюючись конвертами і чергою, хто перший. Але несподіванки в основних номінаціях не стало. Спортсменом року став Василь Ломаченко. Справжній пахар, який навіть не знайшов час приїхати на церемонію, бо в цей момент бився за команду українські отамани. Ломаченко передав всі вітання через відеозвернення. Через це найкраща спортсменка року шпажистка Яна Шемякіна одна насолоджувалася оваціями. Тренером року став наставник тислярської четвірки Володимир Морозов. Всім трьом останнім переможцям НОК виділив ще й грошову премію у розмірі 50 тисяч гривень. Олімпійський рух починає захоплювати соцмережі. На сторінках Національного олімпійського комітету в Фейсбуці, ВКонтакті та в Google+. Найбільше захоплення викликав вихід українських боксерів в фінал всесвітньої серії боксу. «Браво, великі!» – написав один з учасників, і краще за нього їм не скажеш. Наші гімнасти не лише талановиті, а й мають прекрасне почуття гумору. Так НОК прокоментував блискучий виступ українських гімнастів на чемпіонаті Європи. Приєднуйтесь до олімпійського руху в соцмережах!
Місце зустрічі змінити не можна. Володимирська, 69. Всі столичні олімпійці тепер зможуть прийти за цією адресою як до себе додому. Адже саме там президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка та голова столичного осередку Павло Костенко перерізали червону стрічку і відкрили новий офіс київського відділення НОК. Як і личить, в новий дім з пустими руками не ходять. Бубка вручив господарю символічну статуетку з логотипом НОК. Потішили тут не тільки апартаменти, але й фінанси. Адже Олімпійський рух в Києві отримав серйозну фінансову підтримку. Сьогодні вже відділення на цей рік в своєму бюджеті буде мати десь 1 мільйон гривень на роботу відділення, на проведення акцій, мероприятий, популяризацію олімпійського движення, олімпійських цінностей. Приезжают автобусы, и все равно какой вид спорта, но человек, спортсмен заходит с медалями, все, просто все, кто есть, все останавливаются в деревне, начинают аплодировать. Это аж мурашки по коже, очень приятно. Светлана каждый день с Парижем. І Париж її обожнює, бо Париж – так звуть її коня, на якому вона гарцювала в Лондоні. Він єдиний, який міг потягти рівень Олімпіади. Ну, у мене не було вибору. У мене один Париж, к сожалению. Вона спілкується з Парижем, як з людиною. Він сосе сахар, як конфетку. От інші лошаді з'їли сахар, і все, він сосе його, розсосує сахар. Так що він, ну, він для мене як чоловік. Але змушувати його щось робити силою – ні в якому разі. Його не можна бити. Він дуже такий щепетильний, дуже заводний. Він дуже любить цілуватися. На останніх змаганнях в Жашкові Світлана з Парижем проїхала кюр. Це найвищий пілотаж у виїзді. Тут кінь має вміти танцювати під музику. А ще фактично бути актором, грати на манежі, передаючи всі настрої від понурого до радісного. Париж після змагань довго не хотів іти з арени, працюючи на публіку та відбиваючи копитами справжнє кінське чечетко. Він дуже любить паради. Він дуже любить показательні виступлення, він дуже любить музику. Він заводиться, і він із кожи лізе. Йому це дуже подобається, ну, мені так кажеться. От яка умна лошадка. Самый симпатичный зверь, добрые глаза, шкурка гладка, в самом деле мне поверь. Останні кілька років в Кисельовою з'явилась дуже потужна конкурентка Інна Лагутенкова. Донеччанка виграла в Жашкові змагання Центральноєвропейської ліги, пробившись в фінал Кубка світу. Вона наче Сталоне в фільмі «Рокі», увірвалась в еліту і всіх там розгромлює. А нічого дивного, бо вона і виступає разом зі Сталоне. Так звуть її коня. Ми купили його іменно з цим іменем. Бувша хазяйка назвала іменно Сталоне, тому що по паспорту він взагалі Штраус. Чому вона іменно дала цю кличку? Ну, в принципі, вона дуже йому підходить, тому що у нього така широка грудь, він весь у мене в мишцях і такий активний. Сталоне цього разу був неперевершеним. Станцювавши під музику з фільму «Рокі», він ще довго приймав поцілунки та обіймалки від Інни і все кивав головою, наче примовляв: «Знаю, знаю я все, ми класно виступили». Лагутенкові 26 років і в неї море перспектив. Що казати, якщо за її тренування взявся сам голландець Шеф Янсен. Шеф – це не посада, це ім'я одного з найкращих наставників світу. Чоловіка і тренера триразової олімпійської чемпіонки Анки Ван Грюнсвен. Клуб, за який виступає Інна, зробив голландцям пропозицію. Ті довго думали, але побачивши Лагутенкову в дії, погодились. І перший раз, коли ми приїхали к ним в Голландію домой, вони, каже, сиділи так, на нас смотрели, думали, странные люди из Украины, что они там хотят, все. Ну, не понимали вообще, что мы, откуда. Но все-таки потом Анки, она согласилась взять на себя миссию тренера украинских всадников и помочь Украине достичь определенных результатов. До нас звернулася українська сторона 2 роки тому, і з того часу ми працюємо разом. Наступного року поїдемо на чемпіонат Європи, потім на світові ігри, ми хочемо бути всюди. І через 3 роки, звісно, в Ріо-де-Жанейро. Ми впевнені, що будемо з Інною на Олімпіаді. Жашків. Це невеличке містечко знають не тільки водії траси Київ-Одеса, але тепер і весь кінний світ. Тут відбабахали шикарний суперсучасний манеж для кінного спорту, де тепер регулярно проводять міжнародні турніри. Інна каже, що такого розмаху в Європі практично ніде нема. Там всі змагання організовують в якихось виставкових центрах, великих наметах. Втім, це, мабуть, і все, чим може похвалитися наша виїздка.
Якщо в Україні близько тисячі спортивних коней і десь стільки ж вершників, то в Голландії, розповідає Інна, коні в кожному дворі. Вона сама цілий рік мешкає в Бельгії і кожен день їздить в Голландію тренуватися до свого тренера. Заради кар'єри їй довелося залишити рідний дім. Інна лише кілька днів на рік буває в рідному Донецьку. Хоча йти на жертви заради улюбленої справи їй не звикати. Інна опинилася в команді Віан Груп не за якимось блатом чи завдяки багатим родичам. Мама в неї домогосподарка, папа – бізнесмен. Їхня родина колись на останні гроші купляла їй форму. Мама особисто шила вальтрапи, бинти. Навіть випускний Інна проміняла на коней. І замість випускного поїхала на змагання. І я сказала папі, щоб мені не покупали плаття ніякого випускного, я ці гроші потрачу, куплю собі щось в конному магазині і поїду на соревнування. Ось так от і провели всі випускні бали. Я купила собі, як пам'ятаю, караги, перчатки і красиві білі нагавки для лошаді. Перед Олімпіадою прихильники Інни та прихильники Світлани ледь не прогризлися на форумах, доводячи, хто сильніше. Втім, мусимо їх всіх заспокоїти або, може, розчарувати. Інна та Світлана гристися одна з одною не збираються і розглядають одна одну не як конкурентку, а як майбутню подругу по команді. Вони обидві хочуть, аби в Ріо-де-Жанейро поїхала ціла команда українських вершниць. У Інни в роботі 10 коней, у Світлани 7 непарнокопитих друзів, але їх об'єднує головне. Вони обидві фактично сидять на мільйонах. Лошаді дуже дорогі. Хороша лошадь, хороша, з хорошою кров'ю, ну, 600 тисяч євро – це нормально, да. Більшопризнана лошадь – вже йде мільйон і вище. Втім, Інна та Світлана в унісон кажуть, їхні коні не продаються, друзі не продаються. Бо їм удвох з другом ще не один раз виходити на публіку і вдвох дарувати людям радість. Ми пойдемо з конем по полю вдвоєм, ми пойдемо з конем по полю вдвоєм. А хто ж стане героєм нашої наступної програми? Пропонуємо вам вгадати. Він вміє жонглювати і його називають клоуном. Але його це не чіпляє, а навпаки підстьобує бути кращим. Його юніорські рекорди досі не побиті. Хто це? Свої варіанти пропонуйте на сторінках Національного олімпійського комітету в соцмережах. Переможець отримає приз від нашого героя.